بس لأنه هو مهزم. ما شنو بزاله Короче, кто-то там остался, кто-то на жабе убежал. Короче, там остался чувак все равно в доме. Подруга команды, че, что пришли до того дома. Ой, и сверху еще. Бепку. Щось таке не розуміло. Так куди ми йдемо, я не зрозумів. Будинок отой? Крайній. Ну, смотри, в крайньому будинку десь був чоловік. Ну тут де контракт, так? А, он тікає. А, стоїть. Він один тікає. Йде на нас. Блять, не можу. Бачу, блять. Блять, машина була, треба було вже. Їде, чи мотик взяв, чи що? З ботами воює. Візьме зараз. А ні, щось загуло, то Василь взяв машину. Просто, ні, був ще мотик, може він не взяв. О, він... Дотік. А як він до цього? Його що, боти? Його боти, а мені, мабуть, зараз. Бо мені, я попав пару раз. А мені виходить. А от он. Остальний мій вистріл. От он лежить, голий боцик. Просто волос. Машина. Люди, люди. А, боти. А куди жаба? Жаба уїжджала правіше, ага, туди. Там ще сверху. Вишка світить там. Що йдемо туди, чи то хер? О, потухло. Чи це вони включили? Вон вони вже, вон бігуть. А, да, заліг вона, блядь. З ангарі. Вже... На ангару, поїхали на ангар. Поїхали. Я їм броню збив одному. Пишу, там, де вони, зверху чи... Знизу, один знизу точно, блядь. Кого не можу... попав? Це вони стріляють, чи це ззаді? Да, щось там броню надо вставити просто. А, ну поліз на, блядь, на вишку. На вишку лізе. Ну таке О, положив отут на. Ззаді стріляю. Ти ж кого ззаді, блядь, стріляю. Ой. Ви положили зверху чи ні? Да, я його половив, він, мабуть, здох. Він здох. А ззаді хто? Що ззаді? Та от він лежить, бля. Машину оту, що ззаді світиться, відмініть її, що вона? О, її хтось взяв і опять витліз. На неї хтось сів і виліз. Оце що світить. Угу. Вона червона стала і... Блять, скуда, це згори так застають, а сюди. Раз. Та ні, отам двоє на той машині. Та мені тільки що прилетіло, я того лутав. Воно. Да. Да, там їх двоє. Один нижче, один на поли. Мотоцикл взяв. А вони воюють чи що там із собою?
Ну да, там трое. Бой внизу, оно, бля. Положил, тут надо добить. Бля, я не попадаю. Ни разу не попал. Бля, тут мотоком его сбил. Меня затих, бля. Короче, троих оттуда. Мені кажеться. Бо це все до спини, а те ж не. А? Стрибаємо? О. Та подожди. Та, блядь, убить цю руку. Що ж ждати? Ну та, один зверху. Так а куди нам треба? Нагору піднятися? До них туди їхати, да, блядь. Ча? Бутылку мені щас. Стрілятися будемо. Оно. Вони машину зараз візьмуть, блядь, воно. Взяв машину. Ну, нормально, будуть нас їхати, а ми стріляти. Короче, він сібався, наверное. Я його не бачу, де він? На даху. Ого. Больно. Я, бля, скільки стріляв, ні разу не попав, далі броню не збив. Не знаю, бо це цей раз хуйня. Один знизу ще. Глушаємо щас. Дивіться. Один на заправку заліз, куди ви? На заправки забрав одного. Наверху заправку. Все, біжіть, Василь, спереді. До машину, на машину. Василь, я таран беру, таран. Один зверху сюди. Сука, бля. Положив зверху, остався там возле вас. Блять, колесо пробите, йобаного. Я стану по колесу. Яке нахуй? Ззаді хтось? Блять, ви семтікся по нам. Ну, рот, єбан. Десь на заправку, пішу того піднімати, десь ось десь. Десь біля вас, вон машина. Двоє приїхало. Василь, отут в заправці всередині. Я його положив. Один наверху. Один піднімає наверху, бля. Один внутрі заправки. То одного я те, що за заправці положив, Василь, забіжи і йобни, бля. Це цього, що, блядь, поняв, що боти захуярили, вони його підняли. Один наверху тут вот. Ну там шлепе. Ти бачиш його? Бо там когось поклав, я не бачу кого. Та поклав, вон они двоє, блядь. Добій, добійте їх, вони зверху тут. Ха-ха-ха, крат. Салці. Тут боти. А де ж та простуда, що на горі? Чи вже ці всі? Це всі? Снайперка МСПР-300. А це цей, що ми... Що тоді його хібанув боти, коли його добили? Да, Темпус. Получається три, а це не всі, мені кажеться, вони. То бот ще ні, не бачу через дерево. Там ще ж бігало, бляха. Подожди. Ну смотри, я отут от убив одного. Ще, то що з гори було. Ви десь внизу добили. Там один бігав з бородою, ну його щось я не бачу.
Ну, типа. Біля мене какой-то лежит. По першого було. Там забив, там, блядь. Таке щось. Считає і двох чоловік тільки показує, що вбив. Блядь. Там ще на, там на домі наверху треба подивитися. Там я бив одного. А ви тут на углу десь. Нам, по нам семтіксом хто стріляв з цього, з арбалета, блядь. Вася, не помніш по машині? То він же ж туди стріляв десь. Коли машину розхуярили нам. Може ж десь з тієї сторони стріляв. Що ти сюди приїхав? Я на жовтому мітці. А туди треба їхати, десь він там. Та то боти, Вася. То... Машину треба брати тут, блядь. Давай пішов, я патроні візьму, хоч би броньки. Коль тут уже приїхали. Там ще на будинку одному. Блядь. На, забирай плашки. Діли з вулиці стрибати. Погнали, подивимося, що там, блядь. Де він той хер сховався. Вася, ну ти молодець, у тебе внизу боєприпаси. Навіщо тобі ящик? Диво. Може хоч пушку якусь взяти. Там усіх залутало. Василь, чого так довго, я не можу зрозуміти. Що ти там робиш? А памперс міняв, мабуть. Помперс можна і в машині поміняти. Блять, ні. Десь тут, ну десь тут. Тільки де? Хто тут є? Нема тут нікого. Та ні, по нам з арбалета хтось стріляв, коли ми їхали до заправки. Та я вбив, давай подивимося, отут на будинку наверху якраз. Диви, отут, диви. Отут, диви. Отут, диви. Да. Він чи не він? Є там арбалет чи не? Тут Вася, смотри який. Це мій. Та й як воно? Машина, електричка, блядь, з сраку приїхала. Я тікай, мене вб'ють зараз. Та блядь, що таке? За цим, блядь. Затримкою, сука, показує, бля. От да, він любить. Блять, машину ту виключить, ну йоп поймай, нахуй вона. Розхуяр її, значить. Якщо не виключається. Кто-то б'є ще. Кто-то здалека б'є, подожди. Мені. Блять! Сука, а як. Блять, ну куди ви дивитеся? А ти ж це. Ось три гранату, кидай туди. Вона вийшла в двері. Ось це зліва вас. Пригнув! Найс! Одівайся, там ще, мені здається, хтось здалека стріляв. Да, залутай, Вася, залутай, молодець. Та лутай, Вася, не стидайся, йому воно не. Йому не треба, він все равно лежить уже, блядь.
Правильно Василь робиш. Я йому плашок, я йому то, бля. Ти, Василь, треба вдіть себе, а тоді вже, блядь, вас піднімати. Нема чуки. Тільки плата за це, за підйом. Та я пошутив, забираю вже. Плата за це, я за тут... підйом. Так, блядь. Листя. Саморезом якомусь стрету йдемо. Ти червоне не беру. Так, я патрони зараз викидаю, бо нема патронів. От і патрони нашлись. А, подожди, що ж тут валяється десь, блядь? Вроді все. Взяв, пошел, спалил. Є мінометний удар. КВЗЛ. Мінометка. Забрати, хай валяється. Хто там? Боти? А, людина, все! Скажу, хтось далеко втрачав. Сука, ти показав гася там, а я добіг, ти дивлюсь, якась хуїта заглядає. Кажу, що хтось стріляв. Коли я був наверху, хтось здаліка стріляв. Ну, не так близько. Підніміть і плис. Що ПВУ? Колхоз. О, зараз вони прийдуть сюди. А ну. Русаки зараз знайдуть. Где? Це типа він на нас каже? Ну він, ні, там другий в чаті. Камон, бро, пише. А то там другий колхоз какой-то отвечає. Сейчас вони пройдуть. Ага, ще й йоба. А ну, Вася, давай. Напиши їм на українській мові. Ми їх ждемо. Підарів. Це би тільки згори не прийшли, бо в мене тут так гарно видно нас. Ну, це теж так. Треба, блядь, або десь туди ближче, але ж... Цю простуду будуть піднімати, то треба... Не пійомо, тобі гімна багато, кажу я, блядь. Не можна підняти. І замовк, да? Не пише ніфіга. Я піду на той дом. На всякий случай. Так, толку тут сидіть, конечно. Що, йде? Щас. Що ми тут будемо сидіти? Вода там гелікоптер до екстрації. Беремо машину. Нема нікого. Де? Там є на евакуації десь. А, жону? Ну да, там вона стоїть. Ця, блядь, корова. Корови. Виїхали в ту сторону. Або даже сюди можна через Рохан можна поїхати. Последнє у нас то буде. Ага, там заправляють цей. Зараз вони сюди прилетять. Корову. Ну корову заправляють. Та вона, думаю, заправляється, вона просто на участку стоїть. Ну, там. Посадила, може.
Навіщо? А де заложник біля нас? Він газу умре. А, оцей. Ну, у нас там евакуація буде. Приманка, це що тільки прилетить. То всі позбігаються хто. Ну так. Да. Закладні косівни. Тільки там з тої сторони люди. Добрачі на них. Так, да, тут нема, наверное, ніякого пісюна. Поїхали десь сюди. Нехай лежить тут, блядь. У мене собаки обістють. Удачі до пункту евакуації. Псикають. Як це ще собак немає в цьому, а? В ігрі. Погнали. Все, ти контракт виключайте. Поїхали в сторону. Де Європа? А, наверное. Зараз ми поїхали в землю. За це. За територію вибросим. А ти її тягаєш ще? За червону лінію, правильно? Нехуй тут лазить. Ти будеш менш пиздіть тоді. Треба, бля, якусь цю, щоб тут ще був екскаватор, бля, взяв нахуй, загорнув туди. Пригорнув під землю, та хай шукають. Присипав землею, та хай шукають. Де вона, блядь? Лопати тут викопую. Ж не забудь назад нажати. Та, блядь, м'ячик той, блядь, котиться, да, перед? Так, тут не спішиш у нас. Випало гамно. Чу, гамно впирається ще? Головою ще, блядь, капота розіпти. Назад. Все, все. А ну давай ти. Ну він вже тут вже в тій стороні був. А, то і вже хуй хто підніме. Та ні, можна з розгону ще дати туди подальше. А ти вспіш? Та ну давай я вийду. Ні, я випрыгну, така машина пізда буде в машині. А в нас машини нема. У нас лодка є. Хай там, блядь. Да, не видно, да и руки не видно уже. А, в машине. А, є рука, є. Так что там? Там стоит корова, да? Корова, и да, вон... она там и поставила это. Їдемо десь, я знаю, круг робить. А ти заложник. Ой, а, о, поїхали в центр візьмемо. Да. Ближче ж нема нічого. Контракт. Контракт нам здешне. Не бачу. Це що, один контракт остався? Ну так. Да. Виходить так, що один. Це ще осталось корову зірвати на разом з ним. Корову розхерач. Ні, все мало. Ой-ой-ой-ой-ой. Вискочили. Думав пробка. Де ти там щось там знайшов? А там дві машини стоять. Чи, чи дві а було, а стала одна. Так. Тут бачимо машину з ботями. Зараз
ще дві була. Да, було дві, бо я теж дивився. Що було двоє? Дві машини, понял? Да. Або боти зірвали, або хтось. Давай вийдемо, подивимося сюди. Де вони? Ти що, а хрест тут стояв колись? Все перестане. Вон челик, челик, челик. І... Та де, блядь? Вийшов. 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 А це стол, блядь, чуть мені показалось, наче хрести стоять, я думаю, де вони взялися? Хрестиці, блядь. Ладує амуніція проти панцерного. А тут нема БПЛО, да? Чи запустити? Чи не треба, блядь? Контракт ще є. Є. Ну давай, зараз туди їхати не будемо. Зараз це закриється. По суті діла. А, це ж цей вже. Це два закриються, де вони будуть? Бо на нас візьмуть, бо на мене. Та вирубайте той контракт, якщо мене йде. Та ні, ну. Та хай горить ще. Пішли сюди, подивимося на цей. Пішли на гору, посудим. Таке далеко, блядь. Антенна далеко? А ми ж спригнемо тоді. А, це вок. Евакуація. А потім пригнемо на останній вок. Педика не піднімають. Кінці там. Якої нікого, чи що? Всі навіть порозбігалися. Тих корова, то вони полетіли, мабуть. Чи вона так... Контракт, то є ж. А ні, вона що так там? І стоїть там в радіації. Де. Корова стоїть, а вона давно пролітає. О, боти. Боти зашевелились. Там боти вирушаться, бо тікати будуть вже. Радіація підпирає. Та ні, вони стріляли. Що... Активність в секторі, осторожнее. Отут, здається мені. Чи ні? Око, ти бачиш, вони стали стріляти і тікай. Та я бачу, що вони... Вони стріляють там. А, да, стріляють. Ж... Кого? Де, блядь? Не бачу іменно куди. А, ще десь на жовтій мічці. Що вони, тут у будинку чи що? Навірно. Mm-hmm. Бо вони досить диві, стали тут біля цього. Що, забабахали? Єбать, скільки їх цих? Це як комашня повилазила, блядь. А, ні, от добілі, блядь.
Что, есть все-таки? Фарт. То что, запуск... А, последняя вак у нас. Это не последний вах. Полетело на последний вах. Нет, я знаю, что последний там. Контракт побелил. Вылынил, да? Побелил, вылынил, блин. Да и вышивайся. А то стоило ради одного нам ждать, конечно. Є БПЛА. А скинеш мені. У мене є мінометний удар. Кому Василь надо? Василь тре, не тре. Та я її використаю, зараз ботів розхуярю. Васі можеш віддати. Треба, Василь? Дать? На. Я щільника поміняю. Ой, ти мене вбити хочеш, так? Та що ж, ти ж... Ти ж накричав на нього, що він тебе залутав. Тепер будеш... Це було перший раз. То буде останній раз. Он жде, поки нас вб'ють. А потім нас лутає. Тобі... Я ж вас спас. То комісія за послугу. За послугу, що підняв. Каже, можу вас не піднімати, так? Що там побачив, Вася? Відсотки. Там іди, Вася, сходи, там дві лути. Пойди, бота залутай. Так, трохи в цьому вертольоті починає дергати. Під смикою. А той в радіації... А, вийшов, так? Да? Сказали, що він не підйомний, а він не вірив нам. Не сумнівався, а ще, блядь. Не сумнівається, йди, мать. Для слова сказав, значить все. Як у кришку гроба в'їбав, називається. Я пам'ятаю, де ми евакуїрувалися, тут на горі.